Бут це Nightman's Bravada X 2TF Turf Football Boot S. Верх виконаний з синтетичної шкіри трофі з мікротекстури, що забезпечує кращий контроль м'яча, а внутрішній шар облягає ногу, забезпечуючи підтримку. Асиметрична система шнурівки. Посилений задник забезпечує фіксацію ноги. Перфорована анатомічна устілка, що знижує рівень навантажень. Низький профіль поліпшує щеплення і швидкість. Проміжна підошва моделі виконана з піноматеріалу EVA, ефективно поглинає ударні навантаження. Ергономічна устілка має анатомічну форму і додатково демпфує навантаження. Протектор підошви виконаний з високоміцної вуглецевої гуми і забезпечується дрібними шипами.